Так, надалі в ефірі. Значить, дивіться, відкрутив і хочу зняти. Наприклад, так. Опа. Так, опа. Піднімаємо її догори трохи. Включаємо передачу і що ми тут наблюдаємо? Пока. У нас є порваний пильник. А під тим порваним пильником ми трошки щось там забризгали. І там якась фішка є. Фігнюшка є. Так, я бачу якусь непонятну пружинку. Якась в мене там тіліпається пружинка. Якась є пружинка невідома. Не знаю, чи вам видно. Я її зараз покажу. Ось. От вона тіліпається. Чи то так має бути, будемо розбиратися. Трохи пізніше вам повідомлю. Значить, трошки подивитися. Подивився, та пружинка. Вона там має бути, вона там щось, коротше, притримує якусь підкладку, прокладку. Значить, що нам лишилося по факту зробити? Та як пильник був порваний, туди залітала пилюка. І пилюка трохи нам мутила ділов. Отже, нам потрібно або відкручувати болтики і знімати цю колісу, або нічого не рухати, бо невідомо чим закінчиться. Ми зараз спробуємо обійтися легким способом. Я залию вон сюди масло. АТФ маю, АТФ-очку. Залию АТФ-ку і подивимося, чим це все закінчиться. Якщо воно хоч трохи допоможе, то лізти всередину я не буду. Якщо не допоможе, треба буде лізти всередину. Поки що дякую.